З точки зору емоцій, звичайно, з точки зору підтримки жодних проблем у збірної Вірменії не буде. Дальній удар Акінфєєв на місці. Ще з 94-го року грав в російському чемпіонаті. Дальній удар по воротах Акінфєєва і знову парує м'яч голкіпер збірної Росії. Жирков входить в штрафний майданчик збірної Вірменії. Жирков, прострільна передача. Удар, який рикошетний, а зараз. Підбір виграють футболісти збірної Росії. Жирков, дуже технічно. Жирков, удар! Березовський парирує цей удар. Здорово, Дениса входить в штрафний майданчик. Удар по воротах, повз ворота проходить м'яч. І здається, що дуже недаремно величезні гроші за нього заплатив. Киржаков, удар на позиції, не наважується на удар. Віддає передачу Киржаков, удар! І ще удар від Широкова. М'яч у Киржакова. А це що було? В першу чергу за рахунок індивідуальних дій намагається проходити оборону суперника з футболістів збірної Вірменії. Зараз момент, гол, ні! Поз ворота пролітає м'яч, ой-ой-ой-ой, Юра Мовсісян. Розкішний, у господарів поля не забили. Подивимось, чим будуть відповідати росіяни. Киржаков, ударна позиція, вище воріт. Нашевич змарнував бездарно. Зараз знову він пробиває. А б'є зараз не Ігнашевич, а Киржаков. Цікаво. Зирянов. Поперечний пас. Удар. М'яч повз ворота пролітає. Я вже думав гол. Чесно вам зізнаюсь, друзі. Роман Широков пробував. І дуже непогано пробував. Переводить на Зирянова. Підбір Дениса. Віддає ліворуч. Аршавін. Аршавін. Колись штрафний майданчик. Удар по воротах. Не Анрі. Повз ворота. Від воріт туди. Рухається, і більше рухається, ніж суперник. Зирянов. Широков. Удар по воротах, вище воріт летить м'яч.